На це говоримо далі. Олег Лісний з нами, політолог-міжнародник. Пане Олеже, вітаю вас. Добрий день. Пане Олеже, це вже кілька днів триває ця війна російських ракет з українським зерном. Росіяни, правда, перемогли ячмінь, горох, ще інше збіжжя. І згоріло, за інформацією президента України Володимира Зеленського, навіть те зерно, яке було продане вже в Китай. А яка реакція, чи була якась, можливо, непублічна від тих країн, яким те зерно призначалося? Ну, від Пекіну там ще одна проблема. Якщо не помиляюсь, на Одещині було консульство пошкоджене. Але, наскільки я знаю, ця реакція не така, як би мала бути. Як завжди казали, що от не дай Боже, там по якомусь китайському підприємству умовно або установі прилетить, і тоді Китай буде давати на горіхи Росії. Та ні, не дає. Тому що, в принципі, вони пливуть десь більш-менш в одному човні, і тому поки що реакція саме такі. Тому що те, що зараз робить Росія, це взагалі вже, якщо раніше комусь було незрозуміло, як от пам'ятаєте, до нас приїжджали лідери Африки, вони казали зерно. А я хотіла запитати вас, мене наступне питання було, чи оці от африканські друзі Путіна розуміють, чому їхні виборці не доїдають зараз? Я чому і повертаюся до цього моменту сьогодні вже не перший раз, тому що він такий, знаєте, дуже яскравий приклад. Тому що тоді на прес-конференції вони повторювали два слова – зерно і добрива. І війну називали конфліктом. Тому президент наш був змушений їм сказати, шановні, у нас іде війна. І те, що до вас не доходить зерно, це не тому, що українська сторона не дає, а тому, що російська сторона, до якої ви завтра збираєтеся летіти в Пітер, да? Вона перешкоджає цьому. І тоді складалося враження, що африканські лідери так сприйняли це просто, ну, як фігуру мови. Але от зараз по реакції, в першу чергу, африканських країн, вони збентежені, тому що це і політичні проблеми, але і фактично Росія продукує голодомор. Ну, не такий, як був під час радянської влади стосовно України, але все одно методика і інструменти ті самі. Тому зараз я взагалі думаю, що, може, парадоксально трошки думка прозвучить, але вже вчора от були розумні фрази і розуміння наших європейських колег про те, що Україні треба надавати літаки, Україні треба надавати ППО. І я думаю, що ця терористична діяльність і піратська діяльність, вона може підштовхнути Захід. Тому що Захід спочатку казав, це регіональна війна, це війна в Європі. Але тепер ще один приклад, що це не регіональна проблема, це проблема загальносвітова. Іде війна в Україні, яку спровокувала і проводить щодня Росія проти України, але голодають в Африці і в Азії. Тому я думаю, що тут от може спрацювати гуманітарна складова, тому що дуже важко в ООН і скрізь проходять оці військові компоненти. Ну, вбивають і вбивають. Це професія військових, і вбивати один одного, да, захищати батьківщину. А коли з'являється гуманітарна складова, ну, тобто діти або голод, то тоді Захід чухається більш активно і може, я думаю, відреагувати дуже просто надати нам більш потужну зброю, яка зможе нам дозволити цю проблему якось, ну, скажімо так, її, якщо не знівелювати, то ускладнити дію Росії в цьому сенсі. Були ще, ну, Україна, принаймні, робить ці заяви. Україна ж підписувала цю зернову угоду безпосередньо з ООН і Туреччиною. Росія не фігурувала в документах. І чи здатні будуть ООН і Туреччина забезпечити виконання цієї угоди вже без участі Російської Федерації, навіть там під загрозою, яку озвучило російське Міноборони, що вони будуть визначати всі кораблі, які виходять з українських портів, які несуть військові вантажі? Ну, по ООН я, мабуть, сказав, що може почати чухатися, але це не факт. Є певні сподівання на Туреччину, тому що є попередній кейс, коли Ердоган зумів знайти добре слово і ще якісь там, може, пристрої для того, щоб минулого разу повернути Росію
в зернову угоду. І, якщо не помиляюсь, на перемовинах Зеленського і Ердогана лунала одна із версій, що Туреччина готова буде підтримати зернову угоду, навіть коли Україна, вибачте, Росія буде вийде з неї або буде її саботувати, як завжди. Тоді лунало, як на мене, дуже приємний елемент, що Туреччина готова, начебто на той момент, коли говорили, надавати свої кораблі для того, щоб захищати ці зернові конвої, скажімо так. Зараз риторика, як на мене, можливо, я помиляюся, ще не все побачив за сьогодні, але вона на вчора, вона точно була не зовсім такою, як нам би хотілось. Поки що немає цієї активності в тому сенсі, щоб надати кораблі, щоб захищати саме ці конвої. Можливо, Ердоган сподівається, що в серпні він побачиться з Путіним, якщо той не злякається приїхати, зрозуміло, і зможе його переконати. Але логіка подій нинішніх, вона дуже стрімка, і з кожним днем вона все більше схожа на ескалацію, чого й боялися насправді на Заході. Тому до серпня ще дуже багато часу, і Росія може начудити дуже багато. Тому я думаю, що Ердогану, мабуть, треба якось ще й по-іншому впливати на Росію. Якщо в нього були раніше якісь методи, то, можливо, їх треба застосувати. Але Росія зараз піднімає ставки максимально, якщо висловлюватись з логікою, там, де виріс Путін, Пітерська подворотня, зараз перевіряється цивілізований світ на слабо. Чи прогнуться вони під вимоги Росії, чи не прогнуться. І тут дуже важливо, щоб саме не прогнулися. Тому що це буде дуже поганий прецедент. Це історія про те, що терорист непокараний буде все більше і більше нахабніти. Так, мені здається, ну, може, це нам, звісно, українцям здається, там, з нашої точки зору, що світ розуміє, що, ми не ведемо переговорів з терористами. Будь-які слова, взагалі будь-які натяки на переговори, Путін і Кремль, і весь, всі ці колективні росіяни, вони сприймають це виключно як прояв слабкості, і потім починають тиснути дедалі більше. Ну, і досвід не тільки там з Путіним, взагалі пацифікація агресора, якісь компроміси з ним, це провокація наступної агресії. І якщо ми так, бо Захід колективний дуже сильно боявся ескалації, то оцим страхом він, власне, цю ескалацію і спровокував. Чи розуміють це на Заході, чи це тільки нам, українцям, так здається? Я думаю, дехто розуміє, дехто бачить ескалацію в іншій якості. Тобто, поки немає ядерної війни, то, знаєте, це не ескалація. Або от вона може розпочатися. Але ж це не врятує ситуацію, тому що, по-перше, знову ж таки, Захід, я закликаю навіть не до того, щоб вони там думали про нас. Я хочу, щоб вони думали про себе. Путін же ж, він дуже непроста людина в усіх сенсах. І тому, наприклад, от до чого призведе, наприклад, голод в цих країнах, де зараз там, скажімо так, хай в Африці, да? В країнах Африки, до того, що ці люди почнуть виїжджати за межі і намагатися знову потрапити в ті ж благополучні страни, як каже Путін. Да? І це те, що Захід теж боїться. І те, що вже Росія не перший раз використовувала. Це хвилі біженців, які будуть просто не то, що зменшувати бюджети або ще щось, вони просто будуть руйнувати всі оці устої, фінансові, всі решта. І це буде теж дуже серйозний виклик і може призвести до того, що до політичних або цих владних кабінетів прийдуть якісь такі радикальні праві, які будуть виступати на хвилі того, що є біженці, виступати за інший політичний порядок денний. На це теж Путін може розраховувати. Тому це дуже глобальна проблема, і вона зараз знаходиться в тій стадії, що її ще можна вирішувати. Треба з Росією говорити не нам, ми з ними не збираємося говорити. Це факт, і це було озвучено на всіх рівнях, від президента до громадянського суспільства. А от Заходу треба говорити з позиції сили. Знайти методи, тому що Путін іншого не розуміє. Путін
слів не розуміє. Він тільки одне може. Це сила на силу. Тобто, коли зустрічається умовно мікроскоп і лом, то зрозуміло, що лом завжди виграє. А зараз треба, щоб був захід, в руках у нього був не мікроскоп, а був все-таки такий дебелий лом, який зможе Росію, скажімо, загнати назад в ті рамки, які були до того моменту, поки вони не порушили зернову угоду. А оцей лом від західних союзників, що це може бути? Там надання Україні озброєння, патрулювання суден зі збіжжям, не тільки там турецькими кораблями, а взагалі там якимись іншими кораблями країн-членкинь НАТО. Що це може бути? Ну, ви майже все назвали, але я думаю, тут послідовність така, що в ідеалі це конвої військові, які патрулюють ситуацію навколо цих суден і забезпечують безпечний прохід. Це вже ж не перший раз, це ж вже були прецеденти такого, якщо не помиляюсь, так само свого часу конвої охороняли танкери з нафтою. Тому тут, в принципі, нового нічого не треба придумувати, але я вчора спілкувався з іноземними колегами африканцями, то вони кажуть, ну так, це треба зробити, особливо це через призму Америки, так? Але цього не буде, не зараз. Тому я думаю, що у Заходу є отака формула, яка часто озвучується, те, що про взагалі війну ми не хочемо в неї влазити, щоб не було війни між НАТО і Росією, але ми готові давати зброю. Тому отут я з чого і починав, що я дуже хочу, щоб ця проблема, по-перше, підштовхнула Захід до більш радикального надання зброї, тобто літаків і ракет, які можуть бити на більшу відстань, а можливо і якісь морські компоненти, які б дозволили нам це питання вирішити. Тому що насправді ми що зараз бачимо? Що Україна і готова, і здійснює одну дію. Вона і готова воювати з Росією, і воює з Росією. Захід не готовий воювати з Росією і не готовий вдаватися до якихось різких заходів. Ну, станом на сьогодні, не знаю, що буде завтра. Так? Тому нам треба в цій ситуації сказати так, бачите, ми воюємо. Наш ворог зруйнував все, що можна зруйнувати, як в сенсі міжнародного права, тому давайте нам більше зброї, та, що нам необхідна. Давайте не будемо гратися в танчики, як до цього гралися, поки росіяни закопалися як кроти по самі вуха, і їх тепер дуже важко вибивати і платити за це дуже велику ціну життями наших солдатів. Тому я думаю, що найпростіший шлях, насправді, для Заходу – це надати нам більш потужну зброю. А стосовно альтернативних коридорів, коридорів солідарності, їх називають, зокрема і Урсула фон дер Ляєн про це говорила. А якими вони можуть бути, якщо, наприклад, паралельно з заявами про ці коридори солідарності, Польща продовжує наполягати на тому, що ні, вони не будуть дозволяти транзит? Так, це питання, і в принципі ми розраховували на розуміння. Але ж я почитав теж польських наших колег, вони кажуть, що ми вам надмірно, там якась інша фраза була, але достатньо багато допомагаємо, скажімо так, я перекладу. Але ви повинні розуміти, що у Польщі є і свої інтереси. І вона в першу чергу буде обслуговувати інтереси своїх громадян і виборців. Тому тут на війні як на війні, а в економіці як в економіці. І це, знаєте, два таких шляхи, які можуть навіть не перетинатися. Зрозуміло, що поки що Польща, наприклад, станом на вчора, можливо, вже сьогодні щось зробила, не було передано необхідних документів, які б про продовження цих санкцій, ну, умовно санкцій, скажімо так, це заборони, да? Поки що немає, і в ЄС поки що триває дискусія. Але те, що нам тут на зустріч підуть, ну, я не думаю. Можливо, якісь і інші напрацювання будуть, тому що все-таки, я думаю, я не готовий сказати, тому що це не зовсім моя сфера, але я думаю, що все-таки в аграрній сфері були готові або мали бути готовими до того, що Росія не підтримає продовження зернової угоди і сухопутні якісь варіанти теж
теж пропрацьовувалися, якісь альтернативні. Подивимося, але ж все одно тут же ж не треба бути великим економістом. Морська поставка збіжжя, вона набагато дешевше, ніж по суходолу. Але тут нам, скажімо, вибирати вже не приходиться, тому що наш ворог Люфт дуже скорочує, і у нас фактично наш ворог диктує зараз умови, а не наші союзники. І це дивно, тому що, добре, війна війною, там по-різному можна ставитися, але ж, ну, навіть до нас можна по-різному ставитися, але ж зараз голодають діти в Африці, умовно, да? Це ж те, що має довести будь-якого демократа, республіканця, або ще когось до сліз, і вони повинні зробити так, щоб вони не голодали. Але ситуація поки що видається такою, що Росія, як і будь-який агресор, зробила крок, а та сторона, яка захищається, поки що не готова відреагувати на це, хоча був час напрацювати якісь жорсткі заходи, дати чіткі сигнали Росії, що якщо ви так зробите, то буде те-то і те-то. Крім американців, які сказали, що Росія в результаті цього отримає великі дипломатичні, ну, умовно, моральні нюанси, я нічого не чув. Тому що сказали, Саліван сказав, якщо не помиляюсь, що якщо Росія це зробить, то вся Африка побачить, що таке Росія, і почне від неї відвертатися. Ну, це так собі історія. Тому що тут треба між цими словами повинно бути, а ми от так зробимо. Поки що я не бачу, щоб і не чую якихось заходів, які б були більш-менш притомними. Українська сторона в особі Міністерства оборони, ну, зробила адекватний крок і сказала, що буде. Тепер головне його реалізувати. Тому що, скажімо так, умовно, погроза, вона повинна завжди підкріплятися дією. Тому я думаю, що Міністерство оборони, ну, скажімо так, підготувалася до цих дій, і ми їх маємо бачити найближчим часом. Останнє про зерно, бо ще є два питання. А якщо раптом так сталося, що ми, ну, діємо, так як каже Міністерство оборони, і уразили на російському Чорноморському узбережжі якийсь корабель, який не під прапором Росії, от які тоді правила і що тоді відбувається? Я взагалі, знаєте, ну, я як цивільна людина зараз відповім. По-перше, там же і у них, і у нас звучить те, що будь-який корабель під будь-яким прапором. І тому Україна, в принципі, попереджає по-людськи, да? Ви не обходьте санкції, тому що ці всі дії, це вони теж і іноді, не іноді, а здебільшого є, скажімо, елементами обходу санкцій. Ми попереджаємо, і це має бути достатнє, що не треба йти, а чи плить, як у них правильно кажеться, в сторону Росії. І, як правило, там же ж не обов'язково прапори України чи Росії висять на цих кораблях, і здебільшого це різних інших країн. І тут питання, ну, добре, якщо ми російські потопимо, Бог з ним, це війна. А от якщо росіяни потоплять, умовно, з турецьким прапором, або там з Великої Британії, або там, ну, умовно, будь-якої країни, яка має флоти, і, ну, та ж Греція, да? От що тоді будуть робити в тому ж НАТО? Отут більше питань, ніж до нас. Ми маємо право з російським прапором знищувати що завгодно, тому що це наш ворог. І він зараз займається блокадою. А от та інша іпостась, ото мені цікаво, як вони будуть реагувати. Та ж Туреччина, наприклад, країна-член НАТО. Чи це вже про п'яту статтю, чи це про четверту? Ну, тут три крапки можна поставити. Оце точно. Наостаночок, пане Олеже, відставка Вадима Пристайка, амбасадора України у Великій Британії, не тільки з посади посла. Отакі от кадрові рішення, тим паче з таким партнером, а Велика Британія – це один із найбільших партнерів України. Чи вдалий це крок під час повномасштабної війни, і чи можна так проводити кадрову політику? Тут головне, знаєте, в цій історії, хто буде замість нього. Це вже цікаво. Те, що сталося, ми можемо з вами, скажімо так,
Причин от визначити і то побіжно, що от цей клятий варіант з Амазоном, да, який ну, фактично такий іпсошний варіант взагалі, ну такий зламаний телефон здебільшого, коли це обговорювалося, де сказав, коли сказав, оф-рекорд сказав. Цей наш умовний пінг-понг, він все одно вилився в те, що посол трошки мав по-іншому себе вести, скоріше за все. Можливо, він не узгоджував свою позицію з центром, а він має це узгоджувати. Ну, я це все припускаю, тому що я достеменно не знаю. Тому мені зараз зрозуміло, що ця історія не є позитивною на нинішньому етапі, але дуже важливо, хто його замінить. Якщо це буде більш потужна фігура, яка більш медійна і більш професійна, ну це буде круто. Головне, щоб це не був якийсь інший там політик, який просто поїде туди у заслання. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову. Олег Лісний був